The armed forces of the Russian Federation continue the special military operation. In the Kupiansk direction, over 40 Ukrainian personnel and 2 motor vehicles have been eliminated near Dvorechnaya, Sinkovka, Kislovka and Berestovoye in Kharkov region. 1 sabotage and reconnaissance group of the enemy has been eliminated near Liman Pervy in Kharkov region. In the Krasny-Liman direction, Russian forces have launched artillery strikes at 2 assault detachments, manpower and military equipment concentration areas of the armed forces of Ukraine near Chervonaya Dibrova of Lugansk People's Republic, as well as near Serebryansk Square Forestry. 5 sabotage and reconnaissance groups of the enemy have been eliminated near Nevskoye of Lugansk People's Republic, Novovodinoye, Serebryanka and Belogorovka of Donetsk People's Republic. The enemy has lost over 150 Ukrainian personnel, 1 armored personnel carrier, 7 armored fighting vehicles and 3 pickups. In the Donetsk direction, Russian forces continue their offensive. The Ukrainian armed forces have lost over 100 personnel, 1 tank, 4 armored fighting vehicles and 5 motor vehicles. In the south Donetsk direction, Ukrainian units made unsuccessful attempts to counter-attack Russian forces' positions near Dorozhnyanka of Donetsk People's Republic. All the counter-attacks have been repelled and the enemy has been pushed back to its initial positions. Moreover, artillery strikes launched at Ukrainian manpower and military equipment concentration areas have resulted in the elimination of over 180 Ukrainian personnel, 5 tanks, 5 infantry fighting vehicles, 3 armored fighting vehicles and 10 motor vehicles near Vladimir Vladimirovka, Prochistovka, Novoukrainka of Donetsk People's Republic, as well as near Chervonaya in Zaporozhye region. Missile troops and artillery of the Russian groups of forces have neutralized 83 Ukrainian artillery units at their firing positions, manpower and military equipment at 107 areas. 2 US-manufactured AN/TPQ-50 counter-battery warfare radars have been destroyed near Chasov Yar and Avdiivka of Donetsk People's Republic. 5 Ukrainian ordnance depots have been destroyed near Orekhov in Zaporozhye region, Dibrova and Konstantinovka in Donetsk People's Republic. 1 ordnance depot of a unit of foreign mercenaries has been destroyed near Kramatorsk in Donetsk People's Republic. Within the counter-battery warfare, 1 launching ramp of Uragan multiple launch rocket system has been detected and destroyed near Artyomovsk in Donetsk People's Republic. 3 Gvozdika self-propelled howitzers have been destroyed near Pokolyannoye in Kharkov region and Orekhov in Zaporozhye region. 1 D-20 howitzer and its crew have been eliminated near Serebryanka in Donetsk People's Republic. Fighter aircraft of the Russian Aerospace Forces has shot down MiG-29 and Su-25 airplanes of Ukrainian Air Force near Kramatorsk of Donetsk People's Republic and Novopavlovka in Nikolaev region. Air defense facilities have destroyed 6 Ukrainian unmanned aerial vehicles near Zelonegay of Zaporozhye region, Blagoveshchenka, Petrovka, Kirillovka of Donetsk People's Republic and Kryminaya of Lugansk People's Republic. In total, 357 airplanes and 199 helicopters, 2,813 unmanned aerial vehicles, 399 air defense missile systems, 7,408 tanks and other armored combat vehicles, 968 combat vehicles equipped with MRLS, 3,772 field artillery cannons and motors, as well as 7,920 units of special military equipment have been destroyed during the special military operation. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні є нові потужні результати від нашого дипломатичного марафону. Франція виводить європейську оборонну підтримку України на новий рівень. Я дякую президенту Макрону за це лідерство. Отримуємо більше бронетехніки, зокрема колесні танки французького виробництва. Це те, що дає чіткий сигнал всім іншим нашим партнерам. Немає зараз жодної раціональної причини того, що Україні досі не постачалися танки західного зразка. А це дуже важливо, щоб відновити безпеку для всіх українців і спокій для всіх європейців. Саме перед новим Рамштайном такий сигнал надзвичайно актуальний. Треба поставити крапку в російській агресії саме цього року і не відкладати жодну з тих оборонних можливостей, які здатні пришвидшити поразку держави-терориста. Сучасна західна бронетехніка, танки західного зразка – це якраз одна з таких ключових можливостей.
Хочу подякувати сьогодні Данії після розмови з пані прем'єр-міністром Фредеріксен. Поінформував її про актуальну ситуацію на передовій, про те, що в Росії зараз планують чергову хвилю агресії на найближчі місяці. Ми маємо зробити цю хвилю останньою, жодного шансу на реванш для терористів. Я почув сьогодні тверду підтримку України з боку Данії, готовність разом посилювати наші позиції в боротьбі проти агресії. І дуже важливо, що цього року Данія захищатиме безпеку та інтереси Європи і міжнародне право так само, як і після 24 лютого. Говорив сьогодні з президентом Румунії. Це була змістовна і різнопланова розмова. Подякував пану президенту за той рівень співпраці, якого ми досягли минулого року. Стосується це і політичної співпраці, і оборонної, і економічної також. Ми зробили дуже багато разом для захисту Чорноморського регіону. Впевнений, що цього року зробимо ще більше. Як я вже говорив, щодня буду продовжувати таку дипломатичну активність. Це марафон переговорів з лідерами держав-партнерів та друзями України по всьому світу. На будь-яку нову спробу агресора додатково мобілізуватись і кинути проти України що ще, ми вже відповідаємо і будемо відповідати дуже конкретно і дієво. Саме тим, що необхідно на полі бою та захисту всієї території нашої держави. Кожен з наших партнерів володітиме цілком конкретною інформацією про потреби нашого захисту. А мета у нас у всіх одна – швидше покінчити з російською агресією, швидше відновити надійний довготривалий мир. З усіма лідерами проговорюємо нашу ініціативу, нашу формулу миру. Це 10 чітких пунктів, всі безпекові елементи, наша територіальна цілісність, повне виведення російських військ з території України та повне гарантування справедливості, тобто покарання усіх винних в цій агресії і в злочинах проти України і українців, а також компенсація усіх завданих Україні збитків за рахунок активів держави-терориста. Хочу сьогодні відзначити наших бійців на Бахмутському напрямку, зокрема спецпідрозділ ГУР «Шаман», а також прикордонників Луганського загону, які разом з бійцями Інтернаціонального легіону оборони України наносять ворогу численні втрати і вибивають окупантів з позицій на околицях Бахмута. Це хороший результат, і я дякую за нього. Кожен такий результат і кожен день невдач ворога на Бахмутському напрямку та загалом на Донбасі – це суттєве послаблення держави-агресора. Окупанти вже півроку переносять дату, коли очікують захоплення всього Донбасу. Ось очікували до Нового року, а наші оборонці знов демонструють успіхи. Окупанти постійно посилюють свої сили на Донеччині, вони роблять це і зараз, і кожен такий день з нашими успіхами – це новий доказ божевілля, самої ідеї нападати на Україну. Якщо лише такі новини з фронту здатні повернути відчуття реальності усім в Росії, доведеться це забезпечити по максимуму. І треба розуміти, наскільки це складне і болісне завдання. Але інакше не можна. Терористи мають програти, попри все, що вони пробують зробити для свого посилення. Я дякую нашим оборонцям Бахмутської фортеці, я дякую всім нашим воїнам, які витримують тиск на Солидарському напрямку і захищають позиції. Я дякую, звичайно, усім тим нашим бійцям, які дають доволі обнадійливі новини з Луганщини та деяких південних районів нашої держави. Я дякую усім, хто воює за Україну. Дякую усім, хто нам допомагає. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya! Oh.